Ми вимучили це. Ми витягнули. Ми повзали по кортам, рились в піску, падали на льоту, нас хватали судорога, але ми дійшли. А я можу сказати, що запорукою гарної гри в парі – це те, що жінка поруч. Я намагаюся не заважати, але так. Ми пара, ну то граємо разом. Ця харизма. Ну, коротше, то укорочує, Бог з ним. Бачите, мені не треба нічого говорити про мене. У мене я краща людина у всесвіті. Граєте в пляжний теніс? Супер вид спорту. Іноді бувають поразки, іноді бувають перемоги, але загалом спорт надихає. Так, топ. Так. Топ. Так.